Вчитель – благородна професія. Це людина, що виховує цілу націю. Людина, перед якою спокон віків вклонялися. Володарі цієї професії традиційно першу неділю жовтня відзначають своє професійне свято. Їх робота титанічна та важка. Та чи бачать це їх учні? Я думаю, що це важка. Бо діти кричать всюди. Діти бувають хворі бути. Таке. Вчителя дуже важка, тому що діти можуть не слухати, коли вчитель говорить, і вчитель підвищує голос на дитину. Я вважаю, що професія вчителя важка, тому що постійно треба слідкувати за дітьми. Та якщо дитина уходить, наприклад, після уроку, може, якщо щось статися, то буде винен вчитель. А не дитина. Тому що витримати дітей, навчити їх чогось. Треба підготовлюватися до уроків і дуже багато вчити. Треба розповісти, як жити, і розповісти про свій урок. Да, важка. То коли пишуть контрольні, то треба все взяти на бумажку, все заочки давати, то сложно. Займає дуже багато часу. Вчитель – це не лише робота, а стиль життя та покликання. Носії цієї професії розповіли, чому вирішили стати на цей важкий та відповідальний шлях. Вибір був свідомий, прийнятий він був ще якраз у шкільних стінах. Ну чому? Так, мабуть, як і кожен педагог, для того, щоб виховувати майбутні покоління свідомими, культурними, освіченими. Ну і, відповідно, це вміння адаптуватися в суспільстві. У мене в школі був дуже хороший вчитель історії, і я настільки любила цей предмет. Мені було надзвичайно цікаво, що в ті роки далекі, 89-й, 91-й, я через цього свого вчителя, свого педагога, який мене наставив, дійсно пішла на вчителя також історії. І, якщо чесно, не шкодую про це, тому що я люблю предмет, люблю дітей. Мені цікаво з дітьми, хоча досить важко буває, бо покоління міняється, діти вже не такі, як були навіть 5 років тому назад, але креативність нам не завадить і в наші роки, навіть якщо ти працюєш 25, 28, 30 років в школі, ти чогось навчаєшся. Тим більше з нашими теперішніми новітніми технологіями йдеш в крок вперед разом з теперішнім поколінням. Також винуватці свята розповіли, чому люблять свою роботу та чи приходять сюди з задоволенням. Найцікавіше то, що ми завжди, навірно, залишаємося молодими. Цікаво проводити час з молодим поколінням. Інколи йдеш уставши додому, але йдеш з усмішкою, згадуючи про той день, де в яких класах ти щось почув нове, щось цікаве. Тому робота надзвичайно цікава, і ми любимо свою роботу, інакше ми б просто не працювали в школі. В першу чергу, мабуть, сьогодні це непередбачуваність. За можливість спілкуватися, за можливість, можливо, як би воно, мабуть, смішно не звучало, але вчитися в дітей. Ми їх, а вони нас. Учні розповіли, яким має бути ідеальний вчитель та якими якостями він повинен володіти. Добрими, розумними, мінливими. Інтересними, щоб вона нам давала інтересні завдання. Мати, щоб діти зацікавилися. Да. І трохи строгою. Хороший вчитель має бути хорошим психологом, тому що, щоб працювати з дітьми, треба знайти для кожного свій підхід. Хороший вчитель має володіти добростю, терпеливістю і все. Ідеальний вчитель? Не кричати на нас, не ставити поведінки. Нормально вчити дітей. Не кричати на них, дозволяти сидіти на уроках в телефоні і не задавати домашку. Учні кажуть, не завжди бувають вдячними. Та в таке свято бажають вчителям тільки всього найкращого. Хотів би побажати щастя, здоров'я, щоб були сильні. Терпіння, щоб не ставили нам поведінки, погані оцінки. І здоров'я всього найкращого. Щастя, здоров'я, кращого. Терпіння на нас. Терпіння самого головного. Самого кращого. Всього, що вони побажають. У них були вихідні класи.
Вчителі побажали собі наснаги та творчого запалу у своє свято. Кажуть, відзначатимуть весело та бадьоро. Терпіння, виваженості, толерантності, ну і міцного здоров'я в першу чергу, стресостійкості і уникнути професійного вигорання. Побажаю терпіння в першу чергу, оптимізму, нам цього не завадить, креативності, тому що без неї, без творчості ми просто бути не може в теперішній час. Ну і більшої зарплати, щоб нас держава оцінила. Оцінила належним трудом, тому що кожна робота має оцінюватися в першу чергу. Ми, в свою чергу, приєднуємося до привітань, що лунали в цей день. Висловлюємо вам сердечну вдячність за невтомну працю та великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до дітей. Ви здійснюєте зв'язок часів, продовжуючись у своїх учнях.